Вітаю усіх глядачів каналу Let's Play Українською. З вами Алексій. Наша транспортна імперія продовжує розвиватися. Тільки що з нашої платформи відправилося два потяги. Ось цей у нас новенький, поки що пустий, але активно, напевне, буде їхати. Ми на це сподіваємося. І новий наш потяг. Можна подивитися, в принципі, які відмінності є, як мінімум. Уже кабіна тут є, та й звуки зовсім інші. Серйозний потяг. 5 вагонів. І вперше він прибуває на кінцеву станцію. 50 км на годину, тобто пришвидшений уже у нас буде цей потяг, якомога швидше буде діставатися, тому що ми зараз йдемо уже у хороший такий мінус. Ну, був поки що перед тим такий хороший мінус, але от зараз, коли прибуде нас потяг, сподіваюся, що усе у нас виправиться. Скільки в нас тут людей очікує? 55 чоловік. Наш потяг 177 тисяч отримав. І 40 чоловік сіло. Цей потяг відправилися. 20 чоловік тим часом у нас залишилося. Ну, тобто непогано у нас там все працює. Головне зараз нам те, щоби ось тут, ось цей потяг, уже їхав не пустий. Поки що нікого немає. Зате, як бачимо, на цій станції у нас уже перший пасажир. Давайте поглянемо на нього. До речі, набагато краще виглядають станції ось такі 160-метрові. Я б, звичайно, їх всіх зараз переробив, але там є проблеми. Ще один пасажир ходить туди-сюди. Ось наша пасажирка перша. І проблема ось з тим, що я би хотів зробити тут станцію подовшою. Давайте поглянемо. Можна покращити, вибрати 160 метрів, але проблема полягає в тому, що нам прийдеться руйнувати 1, 2, 3 аж споруди. Тому що люди чомусь починають активно забудовувати усе те, що є поряд біля вокзалу. Як бачимо, тут величезні будинки вже набудували навіть. Прибув наш потяг, 200 тисяч отримав. Відправився, цікаво те, що навіть не повний. І як бачимо, на цю лінію у нас вже є люди також. 16 можна максимум, і 11 тільки у нас сіли в цей потяг. Ну що ж. Тим часом давайте також поглянемо, є така цікава штука. Я от тільки побачив, що на другу платформу люди виходять от звідси, так? Ви тільки помітили. З підземних переходів, тобто не просто так вони з'являються, все пророблено максимально. А тим часом місто у нас активно розвивається. До речі, я тут подивився, що в цьому місці вже 280 у нас населення. Ось можна поглянути по статистиці, поки у нас там наш транспорт працює. Так, давайте по населенню. Тобто ось це місто у нас уже друге по кількості людей, а ось це третє. Буде у нас як одне, так і інше розвиватися активно, тому що ми з ними працюємо. І я ще хочу також поглянути на список техніки, тому що так, от. Виявляється, у нас така штука, що ось цей транспорт, він уже має 25 років. Тобто ось ці старенькі коні, так, старенькі, працюють. Відправимо їх на відпочинок заслужений. Ще така штука також існує в транспорті дорожньому. Те, що у кожного повинна бути однакова швидкість. Тому що, як бачите, у цього на 5 км вище, чим у цього, і відповідно вони всі тягнуться. Ну, це, звичайно, до того моменту, поки у нас звичайні дороги. Отже, давайте відразу це і продаємо. Все, тепер проблем не повинно бути. Сподіваюся, що вони всім справляться, скільки у нас там транспорту. 5 транспорту буде з головою достатньо. Тому тут у нас нібито все і так непогано. Ох, нічого собі, скільки у нас тут хліба. 80.
Ну, скотина поки що так, як залишалося, так і залишається. Знову ж таки, на тому ж самому рівні. Нічого доброго. 174 тисячі ми отримали, 24 продуктів. Можливо, вартує, не знаю, ще по вагончику додати, ну але це в майбутньому. Оскільки у нас уже півмільйона дохід, і відповідно, я думаю, все, що ми зараз робимо, зупинимо на паузу на одну секунду і виплатимо перший кредит. Я думаю, що потрібно уже переходити від розвитку до стабільності. Відповідно, виплачувати кредити, тому що ми зараз уже платимо 75 тисяч кожного року просто на кредити. Тому ми виплачуємо перші півмільйона, запускаємо час. Зараз, можливо, просто у нас знову ж таки буде мінус, хоча ні, не мінус, нормально. Тут у нас чимало людей. Хочу поглянути також на ці станції, що у нас. Як тут? До речі, цей потяг. Цей потяг, поглянемо, 16-16. Тобто, як бачимо, у нас уже лінія стає популярною. Тут ще очікує у нас 20 чоловік, тобто прийдеться зараз тут купувати вагони, як мінімум. Один, а бажано і два. Тут у нас 34 людини, так, зараз ми будемо активно робити те, що купувати вагони для ось цього потяга. Туди-сюди і буде все нормально. Бачимо, тут люди знову ж таки починають забудовувати. Добре, що ми взяли 160-метрову платформу. Ну, уже на майбутнє будемо постійно так робити, тому що важкувато буде щось змінювати, оскільки люди будуються, забудовуються, 37 людей. Так, у нас тут є 16, тобто в два рази буде, ну, як мінімум два вагони нам ще потрібно, щоб отримати якомога більше людей. Я думаю, що ще у нас буде це все збільшуватися. Тут ще у нас 37 і 37. Всі як в одну сторону їдуть, так і в іншу сторону. Але поки що у нас мінус. Сподіваюся, після того, як наші потяги прибудуть, ось один прибуває, другий, та й і третій десь там поблизу, так, ось. Зараз будемо отримувати, тому що мінус 55 тисяч, це, звичайно, уже не так просто. Можна подивитися, звичайно, по статистиці. Наприклад, минулого року ми отримали плюс 340 тисяч. Перед цим, звичайно, новий транспорт у нас було і тому подібне. Будівництво в 77-му році, відповідно, були мінуси. Так, чудово. Уже плюс 260 тисяч. Чекаємо, поки ось цей потяг у нас прибуде. Відправляємо його в депо. Ух, нічого собі тут людей. Так, давай, повільніше трішечки час. Відправляється в депо і купуємо. В депо, товаришу. От, бачите, тільки що якраз був найкращий приклад. Він уже почав набирати людей. Він, в принципі, їх набрав. І після того, як я поставив в депо, відповідно, люди просто зникли. Вони не вийшли, а вони просто зникли. Добре. Купуємо два вагони, сподіваюся, ми зможемо? А, ми не зможемо. Ми зможемо тільки один, нам трішки не вистачить, ну... Ну добре, нехай хоча б один буде, потім ще раз заїде, буде ще один. Кредити ми вже брати не будемо, я не планую зараз брати кредити. Вибираємо шосту лінію і поїхали. Трішечки не вистачило по грошах. Ну, швидше би він спочатку заїхав, хоча, можливо, ні, там було треба ось 300 з чимось тисяч. Ось, і практично всіх людей забрали, ну, тому що половина людей вийшли, сказали їм, виходьте. Зараз не буде поїзд відправлятися, потяг у нас відправляється в депо, і, відповідно, якось так. Ну, але вже у нас ось практично були тільки що гроші, 80 тисяч, тобто можна буде придбати ще один вагон. І, я думаю, також вартує подивитися на станції, так, і придбати ще один транспорт по місту. У цьому місті, поки в нас є гроші, ось цей наш омнібус, купуємо його. Ставимо ще один на другу лінію, ось. Тому що я тут бачу, у нас все ж непогано працює на другій лінії. 10 тисяч, звичайно, гроші це
не основне в цій сфері, в сфері довезення до кінцевої станції, до ЖД-станції. Ось, але важливо, важливо, щоб якомога швидше люди прибували, відбували, ось, прибув десь транспорт, люди зразу вистрибнули, пішли на станцію і вже очікують потягу. Ось, потяг уже це йде. Наступний, давайте подивимося, як тут. Ну, як бачимо, не справляється, не справляється. Тут у нас вже 24, 26, 30 людей практично стоїть і очікує його. Відповідно, зараз буде ще один вагон, це точно. Тут у нас 20 чоловік. Правда, ось з цієї сторони не все так гладко. Можливо, ці люди будуть пересідати? Ні, чи такої функції немає. От що стосується пересідання, я не знаю. Наприклад, хтось хоче відправити з цього міста ось в оце. У нас поки що немає тут лінії. Ось, можливо, вони їдуть звідси сюди на одному потязі. Не знаю, можливо, йдуть гуляти в місто, потім повертаються, сідають на інший потяг. Ну, а чому би ні? Було би цікаво. 25 людей. Ну, поки що щось не так багатько, як би мені хотілося, ну, але 24 ми можемо перевезти. 28. То навіть повністю не буде, якщо ми придбаємо ще один вагон. Тому виникає запитання, чи вартує нам прямо зараз займатися цим? 380 тисяч? Чи можливо ще почекати трішечки? Давайте, напевно, все ж... Добре, все ж почекаємо. А хоча не потрібно було чекати, ще люди залишилися. 4 людини, 6 людей. Ну не знаю, я просто хочу все ж в першу чергу йти на віддавання кредитів. 500 тисяч, пауза. Віддаємо ще один кредит, другий кредит. У нас уже 4 мільйони кредиту залишилося. Я просто впевнений, що ми будемо йти в плюс. Звичайно, якщо нічого колосального не станеться, якщо кінця світу не станеться. Ось зараз нас цей потяг доїде ще трішечки прибути. Прибутки будуть плюс постійно наші ості. Там по декілька тисяч отримують. Ну, звичайно, зараз мінус 37 тисяч. Плюс транспорт, який по місті, також щось отримує. До речі, треба глянути, скільки у нас дохід з дороги. Як бачимо, 100 тисяч було, в принципі, непогано, непогано, звичайно, в порівнянні з тим, що залізниця у нас майже мільйон приносила в якийсь свій період, потім 86 тисяч, 860 тисяч, тобто в 10 разів приблизно, звичайно, різниця, ну тому що, відповідно, набагато більше тягне вагонів, плюс відстань набагато дальша, тому логічно. Ми вже знову увійшли в плюс, напевно, після цього, як у нас вантажний потяг прибув на станцію. Ну так, активно-активно ми йдемо в плюсик, і це мені подобається. Планую найближчі років так 10 віддати всі кредити. Ну це звучить, звичайно, в рамках в загальному життя 10 років це досить багато, а в рамках гри 10 років, ну як вам сказати, тому що от за всі наші серії ми прожили уже 31 рік. 31 рік, досить немало. Що там у нас? Другий потяг. Другий потяг. 23 людини ще очікує. Ось та станція мені подобається. Тільки не подобається те, що звідси небагатько людей, хоча 37 вже нормально. Ну, звичайно, логічно, що на два потяги туди і сюди буде їздити. Місто, звичайно, розвивається. Ви подивіться, як воно розвивається. 371 людина. До цього моменту у нас було всього 280. Нормально. І також у нас з'явився новий потяг. Зараз ми на нього обов'язково поглянемо. Тільки подивимося, як тут. Можливо, все ж придбати вагон. 42 людини очікує. Заманливо. Окей, давайте купувати ще один вагон. Давай в депо. Відправляється потяг в депо. Пауза. Ну і купуємо ще один пасажирський вагон. Баварський, так. Добре. Придбали ми його. 4 вагони. Ну, спочатку хоча б 4 буде. Відправляємо його на 6-ту лінію, правильно? Головне подивитися, знову не напутатися, то відправиш не туди, де треба, і буде купа проблем. Відправляємо, нехай відправляється, нехай їде.
І подивимося, що у нас за новий потяг. Ага, ось цей. Т3, так, у нас був G3, тепер Т3. Це того ж напрямку, тієї ж компанії, тільки цей у нас був 75-го року, цей у нас 82-го року. І бачимо, відмінність серйозна тим, що швидкість у нього менша, у цього 40 км в нового, попереднього 50. При цьому вага в нього менша, а в цього більша. Потужність 160, а тут 290. Тяга 65, а в цього 60. Тобто суто через потужність. Але подивіться, експлуатація 119 тисяч в рік. Нічого собі. І при цьому ціна 388, а в цього 714. Майже мільйон. Чверть не вистачає для мільйона. Я навіть не знаю, для чого цей потяг. Ну так, він потужний. Напевно, для того, щоб 50 вагонів до нього причепити і їхати. Ну, не знаю, хіба що. Як варіант? Як варіант. Використовувати його як вантажний, так? Поміняти на цей, якщо у нього закінчиться термін експлуатації, скільки там... Він же має 20 років, до речі. Через 10 років прийдеться замінювати. Можливо, за цей час у нас і щось зміниться в загальному, і нам не прийдеться його міняти на цей, що є. Чесно, мені не дуже подобається цей потяг. Ну, але потужність у нього серйозна. Досить серйозна. В декілька разів більше, чим є у нас ось тут. Ну, якось так. Добре, тим часом, поки ми тут розбиралися, знову у нас є практично півмільйона, і ми можемо віддати черговий кредит. Третій кредит. Не можемо. Ну, дочекаємося, поки потяг прибуде. Він зараз повинен нам дати 1060-70 навіть. Зараз подивимося. Ага. Уже зразу. 466 тисяч. Це, звичайно, добре, але нам не вистачає на кредит. Окрім цього, у нас з'явився купірований вагон якийсь. Я не знаю, що це таке. Це, швидше за все, пасажирський якийсь новий вагон. І, можливо, ми спробуємо подивитися на нього. Тільки треба подивитися, можливо, нам потрібно ось на цей потяг, на цей. Так? Він їде повний? Скільки в нього місткість? 40 пасажирів? 40 пасажирів. Тут у нас ще очікує 55. І ось тут у нас очікує на лінію номер 4, 52. Все ж, добре би було придбати ще один вагон на цю нашу лінію. Запускаємо час, і я хочу глянути, поки він там їздить туди-сюди, хочу глянути, що це у нас за вагон такий. Мені здається, що це для перевезення пасажирів. Так, 11 пасажирів ми зможемо перевозити. Максимальна швидкість. Так, в порівнянні. Тут було 8, тут 11. Максимальна швидкість, звичайно, в першу чергу впливає на повністю весь потяг, тому що не повинна бути в локомотиві, точніше, не повинна бути у вагоні менша швидкість, ніж в локомотиві, інакше буде все печально. Ну, поки що тут 60 км ніяк і не їде, максимум 50. Ось, якщо дивитись по експлуатації, в два рази більше він хоче. Але при цьому на 5 років він довше може бути. Швидкість завантаження більша. Ну і, звичайно, на 100 тисяч він дорожчий. При цьому пише, що в кожному купе в цьому вагоні було два виходи з іншої сторони вагона. Але провідник не міг продавати білети під час руху. Звичайно, мені дуже цікаво, що це таке. Потяг наш відбув, зараз він повернеться назад і, напевно, ми все ж його придбаємо. У нас тим часом вже 729 тисяч, ми можемо сміло виплатити третій кредит за цю серію. Нам треба буде 250
5 тисяч на цей вагон. Я думаю, що ми це отримаємо, тому що у нас вже 345 тисяч. Просто шалено. А можливо, і сюди вартує би придбати ще один вагон. Ну, давайте подивимося. 37 людей тут очікує. А ось тут. 34. 32. Ні, поки що рано, я так думаю. Ось, можливо, зараз розвинеться ця лінія. Тому що 30 людей. Ну тут 60. Тут просто шалено, скільки треба людей. З цієї сторони 60. З цієї 40 очікує при цьому, що потяг недавно відбув. Тут обов'язково треба як мінімум один вагон. Як мінімум. Плюс 11, це буде 51. Ну, чудово. Тому ми зараз будемо оновлювати ось цей потяг. Тим часом у нас знову ж таки майже 500 000. Ну, ми просто шалено рухаємося до того, щоб віддати всі кредити. 70 людей очікує на цій станції. Нічого собі. Її треба просто терміново, як говориться, розширити. Але треба знищувати це все буде. Мається на увазі довшу зробити. Щоб люди більше поміщалися. Тому що якщо буде у нас максимум людей, то вони більше просто не будуть з'являтися. Так, отже, давайте запускаємо по власнику час. В депо. 200 тисяч ми отримали за один рейс. Чудово. Відправляємо його в депо. Знову ж таки, 500 000 більше у нас вже є. Ну, рівно 500 000. Відправляємо його в депо і купуємо новий вагон. Зараз подивимося, що ж це таке. Звичайно, по опису цікаво. Плюс він величезний, в порівнянні з цими малесенькими. Це величезний. Купуємо. Прекрасно. Думаю, для початку один достатньо, а потім буде видно. Відправляємо його назад на лінію. Так. Це у нас четверта лінія. Ну і вперед. Подивимося. Маленькі. І тут здоровенні такі вагони ще. Давай трішечки час сповільнимо. Хочу подивитися на це все. Отже. Двері відкриваються біля кожного купе. Ану. Ну от, як бачимо, тут у нас просто двері ззаді відкриваються. Заходять собі люди. От тут якісь трієчки стоять. Не знаю, що це означає трієчки. А тут кожне купе. При цьому ззаді якась така незрозуміла штукенція. Я не знаю, що це таке, туалет чи що? На другому поверсі. Можливо, тут якраз цей провідник був. Ось тому і говорили, що провідник не може перевіряти білети під час руху, тому що тут немає проходу. Тут ви можете тільки зайти в купе і вийти. Ні, ну, виглядає цікаво. Хоча я про такі вагони й не чув. Звичайно, я просто не цікавився цим всім, але все ж. Отже, давайте пускаємо знову час. І ще одна цікава штука, я бачу. Це те, що у нас кожне купе просто позначено A, B, C, D, E, F, G. Круто. Тобто навіть до таких дрібничок все у нас проробили. Ну що ж, відправляється цей потяг. З новим вагоном. Ні, ну ці якісь вагони вже посерйозніші виглядають. Ці, звичайно, ось на рівні 800-х років, ну а цей вже, ну, якщо не враховуючи те, що кожні двері відкриваються, більш сучасніше. До речі, розганяється, як бачимо, досить довгенько. Довгенько, і тому саме потрібна потужність. Тут у нас максимальна швидкість, у нас тут немає ніяких обмежень. Ось, у нас немає ніяких навіть поворотів. При цьому, як бачимо, розгін 40 кілометрів тільки от сюди. До світлофора. Тут досить немало. При цьому це не максимальна швидкість. 43 кілометри. Напевно, цей вагон досить важкий для нього. Все, більше не може їхати? Ух ти ж. Ні, ну ще розганяється. Тут, можливо, ще з-за того, що підйомчик був невеличкий. Тобто максимальна швидкість десь приблизно на середині, ну не на середині, ну по цій прямій, так, на середині. Ось тут він тільки розігнався до 50 кілометрів. Тобто незважаючи на те, що у нас дорога рівненька, ну підйомів практично немає, однак важкувато. Напевно, для цього і потрібен нам ось цей серйозніший потяг. Ну але в нього і так максимальна швидкість невелика. Отже, я думаю, що це, напевно, останній вагон, який зможемо ми причепити.
Ну або заміняти ці старі вагони ось цими серйознішими. До речі, що стосується ваги, давайте подивимося, скільки у них там. 7 тонн, а цей 10 тонн. Ну так, на 3 тонни все ж важчий. На 3 тонни важчий. Можливо, ми ще придбаємо один вагон такий же ж ось на цей потяг. Тут що у нас? 43 людини очікує. Тут, можливо, ще треба один омнібус, тому що в нас всього один їздить. Ось з іншого міста, з депо взяти. Глянемо, що тут, якщо тут багатько людей у нас очікує. Ні, всього 30. Навіть не знаю, не впевнений, що потрібно. Тим часом у нас уже, знову ж таки, 588 тисяч. Відповідно, ми можемо виплатити черговий кредит. Виплачуємо. І це просто шалено. У нас залишилося лише 3 мільйони кредиту. Досить багато ми за цей раз зробили. Оскільки змогли виплатити, ну, величезну частину кредиту. Ось і після того, як ми виплатимо весь кредит, ми зможемо собі активно працювати, йти в плюс, будувати нові станції, нові лінії, і не думаючи про те, що нам прийдеться ще платити додаткові якісь 100 тисяч, тому що, як бачимо, 67 тисяч, 60, 52. На цьому ми будемо завершувати нашу сьогоднішню серію. Дякую, що дивилися. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською. І до нових зустрічей. Бувайте!